запустилося шоу «Педан притула шоу». І вони кажуть, ну щось можеш нам продемонструвати зі своїх спортивних досягнень? І чомусь я, людина на шпагат. А ти сідаєш на шпагат? Ні. Але в той день я на нього сіла. Але встати не змогла. Я не те, що не змогла встати. Я досі. Я займаюся стретчингом, пілатесом. Я тягнуся і так, і усяк, і наперекосяк. Але на шпагат я сісти не те, що не можу. Я встати на шпагат не зможу. Бо я порвала собі всі зв'язки так. Боже, яке дурне. Тому що я ще й зробила так. Дивіться, дивіться, дивіться. Я чула, як в мене тріснула шкіра. Бо ж я хотіла дуже показати, що я спортсменка, що якщо я сказала, що я сідаю на шпагат, я на нього сідаю. Але прошу всіх це почути! Цей момент вирізали. А чо? А ніхто не пояснює на телебаченні.